представляємо вашій увазі статуетку «Відважний лицар». Характеристики: матеріал, сріблення, висота 200 мм, масштаб 1:16. Для всіх шанувальників середньовіччя та естетики цієї епохи пропонуємо чудову статуетку лицаря від онлайн-магазину подарунків «Фама». Статуетка відрізняється надзвичайною деталізацією, завдяки чому можна довго розглядати екіпіровку і обмундирування німецьких воїнів. Завдяки класичному стилю оформлення та стриманій мармуровій підставці ця статуетка вдало доповнить будь-який інтер'єр дому чи офісу.